Як знайти актуальне дослідження у Web of Science? Сьогодні розглянемо, як знайти актуальне дослідження за вашою тематикою у Web of Science. Звертаємо вашу увагу, що для цього потрібно мати підписку Web of Science Core Collection. Після того, як ви увійдете до свого облікового запису, відкриється сторінка пошуку. Ви можете обрати базу, у якій бажаєте шукати, або обмежити результати за виданнями. Якщо вас все влаштовує, то переходьте до вибору параметру, за яким буде вестись пошук, та вкажіть ключові слова. Ви можете додати кілька параметрів одночасно, а також обмежити результати за роками публікації. Перед вами з'явиться перелік усіх знайдених робіт. Ви можете додатково обмежити результати за допомогою фільтрів у лівій стороні екрану. Отримані результати можна відсортувати за кількома показниками, а також експортувати у будь-який зручний формат. На сторінці роботи ви можете знайти всю ключову інформацію щодо неї, а також перейти за посиланням до сайту видавця, щоб ознайомитися з повним текстом. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.